Ну що ж, знову вітаю вас, мої любі темоголіки. Ми вже з вами майже, як то кажуть, темщики. Пропоную знову перейти до наступної економії ваших грошиків. Тому що я поки що витрачаю їх за вас, роблю огляди, дивлюся, варто воно того чи ні, і вам рекомендую, щоб ви дарма не витрачали ваші кошти. Так, сьогодні ми працюємо з вами зі світлом. Оп. Оп. Ось такі приблудки до нас приїхали. Це все світло, але це різні грошові категорії, вагові категорії, ємнісні категорії, але досить цікаві гаджети. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Як завжди, розпочинаємо з упаковочки. Ну, ви самі все бачите. Святий та гожий тем. Нічого не змінюється. Вони професійні в цьому питанні. Хоча це більш, мабуть, до перевізників запитання. Так, ну і без мого улюбленого гаджету, ріжучого, колючого нікуди. Для нарізання, для відрізання, підрізання, самооборони. Саме те. Так. Що ми тут маємо? Ой, тут все простенько. Але ми маємо ось таку от лампу. На перший погляд і на перший вигляд досить непогано. Я вам скажу, вона так відчувається досить якісною. Слухайте, і справді, пластик досить таки міцний. Все міцно. Слухайте, непогано. Так, що ми маємо? Маємо гачечок, який теж тримається досить міцно. Це в нас швидше за все магнітик. Ну перевіримо. Слухайте. Добрячий магнітик. Оп. Алей, оп. Дивіться, як тримає. Дивіться. Перше враження непогано. Можливо, сьогодні тему в тему, як ви гадаєте? Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо... Ага, ось таку заглушечку під зарядку. Так, супер. Type-A, Type-C. До речі, хочу вам нагадати, в описі вказано, що він може працювати як для підзарядки, тобто має зворотню зарядку. Окей, чудово. Так. О! Ось що головне. Послухайте, дивіться, як він. Та ви що. Світиться як очі моєї коханої в день освічення. Вау, непогано. Так, рівень заряду він не показує, але перевіримо потім. Ага, ні, ось бачите, індикатори є. Майже повний. 3 ділення, тобто на 75% він приїхав заряджений. Режими перемикаються, освітлення 4 режими ми з вами бачимо. Так, давайте ще раз. Оп, це найяскравіший. 75-50% вимкнулись. Угу. Слухайте, ну непогано, ще обов'язково я додам сюди до цього відео швидше за все тест-драйв освітлення якогось темного приміщення. Ось ми з вами знаходимося в коридорі, тут найтемніше на даний момент. І перший я використовую менший ліхтарик, меншої потужності, дивимося на що він здатний на максимальному режимі. Оу, поу. Зверніть увагу. Він освітлює надзвичайно яскраво. Просто, ну ви самі бачите. Світло вистачає повністю темний коридор. Досить таки великий по площі він освічує. Круто. Так. І по ємності батареї я тут десь буде, десь тут чи тут написано, я не пам'ятаю зараз. І тут ніде не зазначено, на жаль. Але це я додам до відео. Так, окей, з першим ми справились. Непоганий гаджет. Так, а тут у нас дещо серйозніше. Я спеціально замовив це, аби порівняти якість, кількість, тривалість і яскравість. Так, ну тут ми бачимо Professional Rechargeable, хорошо. Так, 2000 люменів Super Bright. 164 на 0,5, боже, що це значить, не знаю. Так, кельвіни до 6000 кельвінів. Так, до 6 годин. Тут батарея, бачите, ми з вами знайшли зазначено
13500 мА. Літіумна батарея. Так, це вже серйозна заявочка на перемогу. Так, тут теж Type-A 5 вольт 2 ампера, 5 вольт 2 ампера Type-C. Він так само йде на вихід, тобто від нього можна підзаряджати. Ну, ми це все перевіримо. Тут упаковочка, ну, ви бачите, теж. Можливо, це таке дизайнерське рішення, як ви гадаєте. Щоб відрізнятися від всіх інших. Так, тут легенько написано у нас опис, що є що. Так, Magnet Power. Button USB-A output. Хорошо, USB-A output вихід. Так. Всі input це на зарядку. Так, Battery Level Indicator, Milky Cover, Anti-Glare. Добре. Так, окей. Ну, дивимося, що в нас тут. Ага, ще з зворотнього боку. Характеристики 55 мм, товщина 161 мм, довжина. Що, Emergency Powerbank. Ось, бачите, ми бачимо з вами зазначено, що може підзаряджатися. Ну, окей, повіримо поки на слово, а потім, звичайно ж, ми перевіримо. Ага, так, тут у нас все серйозніше, що не маємо. Дивіться, ми маємо такий чехольчик. Так, поки що приберемо це, щоб не заважало. Чехольчик досить, слухайте, досить таки плотненький і прям так твердий. Так, ну що, ага, ось ручечка є. Ну, теж зручно дивіться, можна його брати, носити ось так на руці, можна десь повішати. Так, поки що перші враження досить приємні, досить гарні, матеріал якісний, однозначно. Так, дивимося, що з нас тут чекає всередині. Угу. Так, цікаво. Почнемо з дрібничок. Угу. Дивіться, так, тут у нас, це, я так розумію, карабінчик. Тут так пристягнутий. Так, карабінчик. Карабінчик, слухайте, ну, не скажу, що можна разом з ним лізти в гори. Але, ну, досить таки досить міцний, металевий. На таких, от бачите, скобах. Скоби досить тугенькі, тобто непогано. Ну, звичайно, куди ж без цього. Дріт. Неочікувано. Це що, бонус від виробника? Ну окей, дякую. Але можливо там для цього потрібно два? Хоча, ага. Один, можливо, для зарядки, а інший для розрядки. Тобто для зарядки інших гаджетів. Цікаво. Хоча нелогічно, ну добре. Так, ну інструкція. Вау! Зачекайте, що я бачу. Ви бачите те саме, що і я? Знаєте, що я бачу, якщо ви не бачите? Що нам не потрібна ось ця от штуковина. Ну, послухайте. Це вже для сліпеньких зроблено. Тут все, подивіться, який шрифт. Все досить добре видно. Але знаєте що? Ну так, а вже ж. Рідної Солов'їної ми тут не бачимо. Ну окей, не біда. Так, а тепер переходимо до самого пристрою. Що ми тут маємо? Так, маємо тримач. Ага, така резиночка. Такий а-ля жгутик. Ну, непоганий. Непогано, так. Тут. Він так плотненько лежить. Так, досить добре. Для початку. Слухайте, цей пристрій. Воу. Так, тут одразу маємо ремінець. Ремінець на кнопочках. Так, тут немає гачечку, як на цьому. Тут бачимо названо, тут не маємо гачечок. Металевий, тут не маємо ремінець. В принципі, що краще? Ну, мабуть, зручніше, коли є гачечок, але не принципово. Але подивіться, яка різниця у розмірах. Ну і відповідно у вазі. Ну і відповідно в акумуляторі. Тут, скільки ми дивились з вами? 13,5, так здається? Ну добре, так. Тут вже два магніти ми маємо. Слухайте, ну не тримають міцно. Чи це в мене цей ніж такий чарівний, чи це такі магніти, але тримається воно, послухайте. Його потрібно постаратися, щоб від... Це... Так, окей. Далі, що ми маємо з цього боку? В принципі, те саме, заглушечку для
зарядного пристрою і, мабуть, для розрядного. Type-C, Type-A. Так, а вже ж, звичайно, стандарт. Добре. Захист від пилу і вологи. Так, це кніпочка на вклику. Ну, дивимося. Пау! Ось такий прожектор ми з вами отримали. Подивіться, що він витворяє. Так, заряджений на 100%. Чудово. Що з режимами? Так, це холодний, теплий. Ще тепліший. А, ось, дивіться. Це у нас сигнал SOS. Причому червоного кольору. Супер. Слухайте, це дуже корисно. Корисна справа. Так, бачите, червоного кольору. Чудово. Так, це вимкнути. Окей, вмикаємо ще раз. Так, потужність у нас регулюється, мабуть. Так, бачите, довгим нажиманням кнопочки. Натиснули, тримаємо і оп! Яскравість майже до нуля. Слухайте, ну тут стільки диодів, вам навіть видно, да? Це справжній прожектор. Ну що, оу. Так. Поки вимкнемо, слухайте, ну, на перший погляд досить добре. Пластик теж міцний. Як каже один відомий місцевий лідер, потужний. Тут все потужно. Nitec і MSX3. Ну, чудово. Романтична назва. В принципі, я вам маю довести до вашого відома, що поки що тему в тему на перший погляд так. Гарний чехольчик, гарно запаковано. Ось цей пристрій дуже чудовий. Їх вартість я спробую десь ось тут або ось тут. Щось таке зазначити, подивимось. Ну і додам, мабуть, окремим відео, як вони працюють. Я хочу зарядити їх на 100%. Потім вімкнути до повної розрядки на повній потужності в якійсь темній кімнаті. І відзвітуюсь вам, скільки вони заряджаються по часу до повної зарядки, скільки світять до повної розрядки. Але сюди вставлю ще, як вони світять в темному приміщенні. Сюди додам. Так, а ось наразі ми перевіряємо другий ліхтар на повну потужність. Оу! А тут взагалі Лас-Вегас. Ну це просто надзвичайно. Це десь як лампочка 100 ватка. Просто максимальне світло. Режим теплого світла. Ще теплішого. Так, це SOS червоний. Ну, слухайте, його буде помітно за багато-багато метрів. Сотень, мабуть, навіть. Так, ну чудово, ви самі все бачили. Так. А поки що, мої любі, я вам дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, це мене надзвичайно сильно мотивує і дає наснаги економити ваші грошики, витрачати свої грошики, робити для вас огляди. І, як то кажуть, беру сандалі і йду далі. Все, пока-пока.